Вітаю! Сьогодні буде нестандартне відео, бо це відеоексперимент. Я побачила в Аврорі ось такий набір для костерів. Ось так він виглядає. І вирішила спробувати, чи справді вони вийдуть саме такими, як тут намальовано, бо у наборі немає інструкції, немає схеми, тільки фото і шнури. Тож, дивіться відео. Його можна дивитись далі без звуку. Я всі прорахунки запишу, бо спойлер. В мене вийшло. Вже декілька разів траплявся мені цей набір з Аврори на просторах інтернету. І дівчата жаліються, що не зрозуміло, як робити, бо немає схеми. Давайте подивимось, що там в нас всередині. Так, у нас є шнурочки. Заявлено, що вони по 16 метрів кожен колір. Кольори приємні. Шнурочок хороший. Шнурочок непоганий. Дійсно, немає ніякої схеми всередині. Тільки є коробка. На коробці ми бачимо звичайні костери. Кругленькі. Ну що ж, спробуємо зробити.